місце підпалу і перекопана грунтова дорога спецтехнікою, щоб пожежні машини не могли під'їхати і ліквідувати пожежу. Вогнем винищено рослинність та й тварин, комах, які жили тут. Все згоріло. Далі покажу на відео, які наслідки нищівного вогню. Позаду знаходиться тваринницька ферма колишня, ТОВ «Обрій». Півгодини, поки я тут знаходився, зустрів двох людей, які не могли проїхати своїм транспортом до своїх городів. Ось вони знаходяться, оскільки дорога перекопана. Жодна машина не може тут проїхати. Люди не можуть доїхати до своїх городів.